В Оболонському райсуді Києва зачитують вирок у справі про держзраду позбавленого звання президента України Віктора Януковича. За ліком воно 90, там працює наша кореспондентка Дар'я Коваль, вона на прямому зв'язку зі студією. Дар'я, що зараз відбувається в залі суду? Так, вітаю. Наразі вони зачитують мотивувальну частину вироку, в якій йдеться, розказується про низку досліджень, які були раніше. Також суддя наголосив, що Януковича належним чином проінформували щодо суду. Зокрема, суддя зачитав результати деяких досліджень. Це і, зокрема, інтерв'ю Януковича, та й те, що Янукович раніше звертався до Володимира Путіна про введення віз на територію України. Попередньо адвокати сказали, що до кінця доби мають зачитати вирок. Загалом є близько 150 сторінок, з них зачитав але вже близько 100. Раніше вже і зачитували обвинувачення сторони захисту і сторони обвинувачених. Нагадаю, що суд вже доказав, визнав належними докази прокуратури про Віктора Януковича, держзраду та ведення агресивної війни. Суд розпочався сьогодні близько 9:00, після цього вже було 3 перерви. Нагадаю, що Януковичу загрожує від 15 років позбавлення волі або увічне ув'язнення. Ми слідкуємо за перебігом подій у суді і будемо повідомляти вам у наступних випусках новин. Дякую, це була Дар'я Коваль з Оболонського райсуду в столиці. Там нині зачитують вирок у справі про держзраду Віктора Януковича. Суд над Віктором Януковичем розпочався навесні 2017-го. Справу розглядають заочно, він у міжнародному розшуку. Генпрокуратура звинувачує Януковича за 3 статтями: державна зрада, пособництво у веденні агресивної війни і посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, що призвело до загибелі людей. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Останнє слово Янукович мав виголосити з Росії за допомогою відеоконференції на попередньому 89-му засіданні 5 грудня. На зв'язок тоді він не вийшов. Якщо його визнають винним, Генпрокуратура зможе звернутися до Інтерполу з проханням затримати його і передати Україні. Однак вирок набере чинності, якщо Янукович не оскаржуватиме його.